Україна на піку захворюваності на грип та ГРВІ та ковід. Про це повідомив головний санітарний лікар Ігор Кузін. У трьох областях – Житомирській, Тернопільській та Чернівецькій – через перевищений епідпоріг навіть можуть запровадити карантин. Про ситуацію з ковідом на Буковині і шанси, що в області введуть обмеження, розкаже Ольга Лучик. Ковід нікуди не зник, він знову шириться Україною. Щоправда, як констатують медики і самі хворі, перебіг його вже набагато легший. Олена коронавірусом вперше перехворіла 2 роки тому. Жінка не вакцинувалася і нещодавно знову заразилася. Прокинулася зранку, я з симптомами: ломота в тілі, температура, слабкість, сильна головна біль. Важкість така, втома в очах, і зразу чомусь подумала, що, мабуть, це він. Тому вирішила зробити тест. Тест зробили швидко, 5 хвилин, 2 полосочки і вірус ковід. Олена розповідає, зараз її сім'я хворобу перенесла значно легше, але наслідки її відчувають і досі. Тепле пиття багато, противовірусні, вдома в теплі. І по чуть-чуть стає легше, але б'є по таким слабким місцям в організмі, тому прийшлося теж тиждень пробути вдома, лікуватися, не працювати, скажімо так. За останній тиждень у Чернівецькій області зареєстровано більше як 5,5 тисяч випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі і ковіду. Перший тиждень епідсезону 2023-2024 років розпочався із захворюваності вищої, ніж в попередньому році, в цей же період, на 25%. І якщо оцінювати, скільки випадків ми маємо від початку епідсезону цьогоріч, то ця кількість більша на 63%, ніж минулого року. Втім, карантинних обмежень на Буковині запроваджувати поки не планують. Медики запевняють, наразі підстав немає. На сьогоднішній день в стаціонарі у нас десь третина всіх пацієнтів – це ковідні пацієнти. Ми все рівно залишили частину корпусу для ізоляції саме цих пацієнтів, для того, щоб вони не пересікалися з іншими. Більшість, 99% в стаціонарі – це невакциновані люди. Від початку підсезону по області госпіталізовано 800 людей, половина з них з ковідом. Найважчий перебіг хвороби, за словами медиків, саме у невакцинованих. А тому вони вкотре нагадують про необхідність щеплення. Поки ми тут, поки ми в тиші і спокої, ми повинні вакцинуватися від будь-яких застудних захворювань, тобто те, потрібно було вакцинуватися і від грипу, і від ковіду. От, і ми цим не будемо наражати на небезпеку тих бійців, які повертаються просто відпочити, а потім йдуть на лінію фронту для того, щоб нас оберігати. Симптоми ковіду суттєво не змінилися, зауважують лікарі. Гострий початок, головний біль, відчуття ламкості в м'язах, кістках, ніби люди говорять, може бути нежить, першіння в горлі, біль в горлі, кашель. От, вони, більшості вони так узагальнено, вони схожі, але є індивідуальні прояви. В Україні зараз циркулюють 14 штамів COVID-19, тож лікарі радять подбати про своє здоров'я і не нехтувати своєчасною вакцинацією. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».